Так утікав від копів, що аж відірвав кермо п'яний водій у Кропивницькому. Погоню за нетверезим керманичем вантажівки поліцейські влаштували в Алтайському провулку. 42-річний кропивничанин порушив правила дорожнього руху. Зупинивши авто, намагався втекти городами. Коли поліцейські зрештою наздогнали водія і почали з ним спілкуватися, той відірвав кермо вантажівки. У вас щось поведінка не відповідає обстановці. Ну я літру пива випив. Інспектори виявили у 42-річного водія ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду за допомогою приладу Драйвер показав 0,67 проміла, що у понад 3 рази перевищувало допустиму норму. За порушення правил користування зовнішніми світловими приладами охоронці порядку винесли водієві постанову за частиною 2 статті 122, а за керування у стані сп'яніння – протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Я ставлю на голосування проект постанови про переведення назви міста Кіровограда до Закону України про декомунізацію 4222 за основу і в цілому, колеги. 230 за. Рішення прийнято, колеги. Ми згідно закону, закон прийнятий, постанова прийнята. З моменту, як Верховна Рада перейменувала Кіровоград на Кропивницький 14 липня, минає 4 роки. Рішення було скандальним. Думки жителів розділилися. На пікети виходили і противники нової назви, і прихильники. А наш город захищали стрета правди. Одним з ініціаторів декомунізації був кандидат історичних наук Юрій Митрофаненко. Інтерв'ю дає у сакральному місці – музеї Марка Кропивницького. Говорить, завдяки перейменуванню місто отримало свій бренд. Збільшилась кількість туристів до Кропивницького, і це пов'язано було саме з тим, що у нашого міста з'явився нормальний театральний бренд, бренд видатного драматурга, митця, режисера, актора і організатора Українського професійного театру, і просто чудову людину Марка Кропивницького. Скорочена назва з'явилась Кроп або Кропик, тобто це означає, що місто живе, і його знають в Україні. Історик-краєзнавець Олександр Чорний, як 4 роки тому, так і сьогодні не схвалює перейменування. Вважає, назва Кропивницький суперечлива. Пояснює, постать корифея заідеалізована. Кропивницький, він не такий уже і однозначний, як хочеться комусь його бачити. Кропивницький дуже спірна постать, дуже багато у його творчості і особливо пістолярній спадщині є таких речей, за які можна зачепитися і його критикувати. Я стараюся не відноситись ніяк, чи не ставитися ніяк до цієї назви. Журналісти CBN запитали у містян, як вони через 4 роки сприймають назву Кропивницький. Мені дуже подобається. Це моє особисте мнення. Ну, а що ще треба говорити? Да? Мені кажется, що навіть улучшилась, що обстановка якась красочніше. Положительно відносимося до цієї назви. Нічого проти не маємо. Все нормально. Кропивницький – це до одного міста, хай вони так. Лучше б він був Кіровоград, як він і був. Мені все одно. Но він буде Єлисаветград, а не Кропивницький. Я вже привик, мабуть, к такому названню. Я і раніше відносився неплохо к прошлому названню. І, в принципі, я зараз і не скажу, що називаю Кропивницький Кропивницьким. Я привик Кіровоград, так і називаю Кіровоград. Ну, мене не смущає, що наш город так назвали. Не тільки звик, а я і сам був за те, щоб його, скоріше, було перейменовано. І навіть на таку назву, яка відповідає його історично-культурної цінності. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Війна за місце для відпочинку розгорілась між жителями Долинської і міською владою. Люди взялися власними силами облаштувати місце біля водойми. Кажуть, дітям влітку нема де купатися. Інна з дітьми відпочиває тут під єдиним на березі деревом біля купи сміття в бур'янах. Зараз це єдиний затишок, де можна було десь розстелити покривало і посидіти з дітками. Іншої локації для відпочинку у Долинській немає, хіба що з іншого боку ставка. Однак там плити, а відтак небезпечно, пояснюють містяни. Оці плити, що втопають в воду, вони скользкі. Да, там рязка. Там рязка. Вони покриті рязкою, вони скользкі. Там можна шию звернути. А оце кольцо. Дуже легко. А ось все. Люди запланували на березі ставка скосити очерет і бур'ян, завести пісок, а ще встановити лежаки з парасольками й урни. Та щойно почали роботу, міський голова заборонила, бо не було дозволу рятувальників і висновків санстанції.
У нас вже були спонсори, бажаючи завести туди пісок, облаштувати цю пляжну зону відпочинку, поставити там контейнери, ну, зробити все таки зручності для людей. Ми прийняли рішення виконавчого комітету, значить, про створення такої зони відпочинку на цій водоймі. Але зразу ж ми отримали і припис від нашої Державної служби з надзвичайних ситуацій. Не обстежена акваторія дна, не зроблена проба води, ну і кучу там всіх цих питань, які ми повинні були забезпечити. І з нас вимагали скасувати це рішення, ми його просто скасували. Поки міська рада не скличе сесію, не проведе необхідні експертизи, доведеться зачекати. Інакше дії громади будуть незаконними. Юрист ще стверджує, люди мають право самостійно облаштувати місце відпочинку, але із суворим дотриманням вимог. Ну, не можна, наприклад, вирубувати зелені насадження. Потрібно обов'язково врахувати ті обставини, які повинні бути щодо санітарних норм, облаштовані вбиральні, кількість урн і так далі. Тобто це не означає, що громадяни можуть що завгодно робити. Тут також вони повинні притримуватися норм законодавства. Долинчани ж обурюються, поки чекатимуть рішення від влади, літо мине. Тож обстеження взялися робити власним коштом. Про плату водолазів і про плату зразків води. Ну, тому що я розумію, що це дуже довго буде, якщо державне. Потім вже купальний сезон якби і закінчиться. У вихідні люди знову стали до роботи. Перші результати благоустрою надіслали на світлинах. Кажуть, після приїзду журналістів влада Долинської в роботу більше не втручалася. Тож сподіваються, що цьогоріч зможуть відпочити на власноруч облаштованому пляжі. Марія Староста, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Сайт і брендовану продукцію створять до ювілейних 50-х вересневих самоцвітів. Всеукраїнський театральний фестиваль на Кіровоградщині триватиме з 23 по 27 вересня. Цього року захід проведуть під гаслом «Координати незмінні, сенси нові». На проведення свята виділили 1 мільйон 415 тисяч гривень. За словами режисера фестивалю Сергія Компаніція, у вересневих самоцвітах участь візьмуть 16 театральних колективів. У нас буде такий вінок фестивалей, як я його називаю, в різних направленнях. І, наприклад, любителі живописі знайдуть для себе те, що їм цікаво. Любителі літератури, у нас буде дуже цікава літературна програма. Любителі вокала, хорового пення теж зможуть знайти по душі для себе щось цікаве. Майже з півсотні роботів – від невеличких машин до двохметрового гуманоїда – нині можна побачити в Кропивницькому. Причому техніки дозволяють торкатися і навіть гратися нею. Роботу дерев'янку 3 роки. Він дає поради й уміє передбачати майбутнє. Сканірую руку, мам, лінії обнаружені. Результат ваших дій може оказатися неожиданним. Кожен день у місті роботів починається запальними танцями. Космо – один із небагатьох, хто не танцює. Він наділений штучним інтелектом. Відтак здатен запам'ятовувати і розпізнавати обличчя тих, кого коли-небудь уже бачив. Якщо з роботом поводитися недбало, може навіть розсердитися. Знайомтесь, це робот Вася, він знає відповіді на усі запитання. Коли з'явиться вакцина проти коронавірусу? У мене є, я поділюсь. В умовах карантинних обмежень кожен із роботів потребує частої дезінфекції, бо з ними постійно контактують як діти, так і дорослі. Адміністратор міста роботів пояснює, обробляти техніку доводиться по кілька разів на день. Многим роботам це не особо приємно, тому що вот эти вот средства, которые в дезинфекторах, они плохо влияют на їх датчики, моторику і сенсори, которые, то есть сенсори движения, інфракрасні датчики і так далі. Поэтому тоже своего рода доставляет немножко проблем. Місто роботів його власники збирали впродовж 2 років. Більша частина машин – закордонного виробництва, але є і з українською пропискою. У Кропивницькому роботів демонструють вдруге. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.
Гігантський пиріг «Діцман» випікатиме новоукраїнська громада до Дня Незалежності. Там також на свято планують започаткувати фестиваль випічки. Які ще заходи відбудуться 24 серпня, міська влада наразі проводить опитування серед жителів. У нас питання виникло, ну що таке особливе в нас є цього? Ну, тільки для новоукраїнки характерне. Можливо, воно не тільки для новоукраїнки, але коли я сказав «Діцмане», то всі, так сказати, зацікавилися і виявляється, мало хто й знає, що це таке. «Діцман» – це слово молдавського походження, я не знайшов, як воно буквально перекладається. Поселенцям ці пиріжки були дуже вигідні, тому що одним можна було добре наїстися. Просто запив водою і півдня, як мінімум, ти готовий, так сказати, до ратних і трудових подвигів. За найяскравішою за останні 7 років кометою «Неовайс» нині може спостерігати людство. Відкрили її науковці цьогоріч, 27 березня. Втім, щоб побачити всю красу небесного тіла, краще виїхати за місто. Так і зробив кропивничанин Вадим Левтор із дружиною та друзями. Пояснює, вуличне освітлення, яскраві вітрини і вивіски засвітлюють видимість нічного неба. Комету, власне, варто шукати у всій області під ковшем Великої Медведиці, тобто у цій області. Це приблизно північ. «Неовайс» має 3 хвости, розповідає Вадим. Вони блакитного і золотого кольорів. Вона тиждень тому була надяскрава, приблизно першої, другої зоряної величини. Це для комет дуже велика яскравість. З 14 липня комету можна спостерігати після 10 години вечора. Ще приблизно 2 тижні до початку серпня. З початку серпня комета вже не буде доступна для візуальних спостережень, власне, неозброєним оком. За польотом комети спостерігав і 9-річний кропивничанин Артем Вовкотруп разом із батьком. За місто не виїздили. Пощастило побачити «Неовайс» у дворі багатоповерхівки. Він розбудив о 3-й годині ночі. Ми вийшли на двір споглядати комету. Вона була дуже яскрава та красива. Я одразу її зміг розгледіти, але неозброєним оком, але через бінокль краще видно. Максимально до Землі комета наблизиться 23 липня, проте до цього часу її хвіст потьмянішає. Наступного разу людство її зможе побачити через 7 тисяч років. Марія Тарасенко, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у середу, 15 липня, переважатиме погода з мінливою хмарністю, без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 20 до 25 градусів тепла, вночі 10-15 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 22 до 24 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.